еще и присоединился. А кто все люди в черном там? Кто-то? Люди в черном сбирают. Слушай, а где вот этот сумасшедший ваш Кутепов? Придет сегодня кричать? Я пытаю про людей. Я не знаю, вы меня спрашиваете. Я сюда приехал в белой рубашке. Дякую. Спасибо большое. Доброго дня, шановні глядачі громадського. Що не ви чули депутата від опозиційної платформи «За життя» Іллю Киву. Ми зараз перебуваємо біля Печерського суду Києва, де мають обирати сьогодні запобіжний захід Віктору Медведчуку, депутата від опозиційної платформи «За життя», кум Володимира Путіна. Його підозрюють і Тараса Козака, теж його однопартійця у державній зраді. Та форма тут дуже мало. А скільки? Ну, чук 30, не більше. А інші всі там? Ну, інші я не знаю, хто це. Да, я знаю. Где Кутепов? Вибачте, будь ласка, ми не з вами спілкувалися. Ми вже тільки що поспілкувалися. З... Пане Ілля, будь ласка. А ви хочете, слушайте, щоб його допустили, щоб вас допустили на защиту диссертації? Щоб він із нього зробив вот этот сумасшедший дом? Так, а подивіться, хто ці люди в чорному. Где? Так какая разница, кто? Ну, граждане України. Вам що, вас беспокоят граждане України? Я смотрю, ви прихильниця Російської Федерації. Добре, ми вже зрозуміли. Пане Ілля, дякуємо вам за коментар. Бачили, що дуже багато тут представників «Шторму», як ми вже з'ясували. Бачили до самого керівника «Шторму». От, нагадаю, що Віктора Медведчука і Тарасу Козаку підписала підозру генеральна прокурор Карина Венедіктова. Їх звинувачують у державній зраді та порушенням правил війни. Пане Ілля, вибачте, будь ласка, ви зважаєте нас в прямий ефір. Да? Так. Я хотів просто поінтересуватися. Скажіть, будь ласка, Кутепов уже обратився к психіатру? Це наш журналіст. Я прошу вас не ображати наших журналістів. Серьезно? Можете відійти, будь ласка. А це правда? Вибач. З Російської Федерації. Ні, це неправда, пане Ілля. Ви зараз просто заважаєте нашій роботі. А скажіть мені, будь ласка. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як ви знаєте? Всі сумасшедші такі, як Кутепов, чи це вибори? Бачимо, тут також дуже багато поліції. Давайте ми спілкуємося. Доброго дня.